потяга. Доброго дня. Привіт. Доброго дня. Як вас звати? Мене звуть Олександр. Моя куратор, ми маємо з нею дуже хороші стосунки. Ой-ой. Вона мене називає Бусічка. Так. Господа, а як же ж ви її називаєте? Ну, вам личить. Бусічка. Знаєте, я не впадаю в якусь фамільярність, тому я просто кличу Юля Миколаївна, ви і більше нічого. От так і робіть, все правильно. На даний момент я закінчую 4-й курс медичного коледжу. Зараз я на практиці. Буду медиком. Нікого немає медиків у моїй родині. Ну, просто щось, знаєте, мені так стукнуло в голову. Я пішов в бібліотеку нашу сільську і кажу, а дайте мені, будь ласка, книжку з гінекології. Це я був десь у 3-му класі, бо, ну, малий ще зовсім був. Ну, мені, звичайно, її не дали, тому що це книги 18+. А в 9-му класі я вже був переконаний, що я хочу йти в медицину. Ну, важкувато, якщо чесно. Морально трошки важкувато. Ситуацій було доволі багато. Інсульти, інфаркти. Наскільки це страшно. І, ну, в мене, знаєте, така фішка, як після виклику я починаю співати. Ну, хочу спробувати свої сили у вас. Правильно. А скажіть, як ви почали співати? Коли вступив на перший курс нашого медичного коледжу і набирали хор, я вирішив спробувати свої сили, знаєте, чисто випадково це вийшло. І ви хочете стати відомою зіркою? Ну, можливо, знаєте. Ну, ви ж розумієте, що тут абсолютно інша ситуація. Хор – це коли ми всі співаємо разом, нам добре і весело, тихо, гучно. Тут ви сам, ви вийшли зараз і вже фактично зробили фурор в залі, я не знаю. Як це так сталося, але, мабуть, ваша якась космічна посмішка. Дякую. Давайте зараз почуємо, як ви співаєте. Це робиться, диви, отако. Ти просто мух розганяєш, чувак. Але дуже необхідно це робити. Саша, кльовий виступ, ви молодець. Дякую, дякую. Ви так спітніли, так ви хвилюєтесь. Дуже хвилююсь, якщо чесно. Ця пісня дуже відома, і багато людей її переспівують. Мені сподобалось, що ви зробили це по-своєму. Ці рухи. І, я не знаю, так ви з цим голосом, там, ці нотки... Я хочу сказати вам так. Дякую.
Я теж коли співав цю пісню в хорі, коли навчався в Америці. І я тобі хочу сказати, що тут треба трішечки все ж таки розбиратись, як промовляються правильно слова. Скажи Моїсей англійською. Moses. Moses. А чому ти співаєш Moses весь час? Моїсей – ключова фігура в цій пісні, друже. Ти маєш принаймні правильно вимовляти його ім'я. Співаєш ти непогано, живий пацан. Я не вважаю, що це рівень X-фактору, чесно тобі скажу. Тому я скажу тобі ні. Дякую. До речі, у вас дуже файна українська. Так. Звідки так сталося? Це не дуже часто можна почути. Не знаю, ну таке народилося в порядній сім'ї, що зробити. Саша, мені дуже цікаво на те дивитися. Ти попадаєш дуже гарно в ноти. І я хочу, щоб ти був тут. Я кажу так. Дякую. Дякую. Саша, мені дуже було цікаво за вами наблюдати, і ви викликали у мене дуже таку положительну улыбку. Это очень хорошо. Вы очень обаятельный человек. Вы как-то так все это так непосредственно делаете. И я очень хочу вас увидеть дальше. Я говорю вам да. Дякую, дуже дякую. Бусечка, побачимо. Дуже дякую. Дякую вам, до побачення. А він насправді дуже інтелігентний такий. Бачиш, так. як він розмовляє, як є такі жести в нього, так? Бачиш? Такий він, все в порядку. Така бусечка, лапочка.